стрілянина в столичному парку. Там зійшлися бійці міської муніципальної варти та приватної охоронної фірми. У результаті розбороняти їх викликали спецпідрозділ поліції. За версією керівника апарату Київської міської адміністрації Дмитра Загуменного, під час обходу території парку Голосіївське муніципальна варта помітила групу людей у чорному, які голосно щось з'ясовували. На уточнювальні запитання відповідати не захотіли, налаштовані були вороже, щинився конфлікт. Ножем дісталося бійцю муніципальної варти, згодом почалася стрілянина, а після молодики в чорному, які, і слів поліції, є співробітниками приватної охоронної фірми, розбіглися, але п'ятьох із них вже ідентифікували. Потерпілі в лікарнях, а поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Зловмисники з місця події в основному порозбігалися, на місці перебували представники муніципальної охорони. І на цей момент правоохоронці встановили кількох активних учасників події. Зараз вирішується питання про затримання п'ятьох із них у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.